Криворіжці не стоять осторонь від популярних трендів. Доводимо на прикладі наших гостей знайомтеся. Наталія Мельничук, голова організації «Сонячні діти Криворіжжя». Тетяна Якимчук, офіцер 21-ї бригади імені Калнишевського. Юлія Баруліна, керівник студентського клубу КДПУ. Доброго всім вечора. Доброго вечора. Отже, давайте з'ясуємо на початку, як ви ставитеся до флешмобів, челенджів, акцій, перформансів. Дуже багато красивих слів ще можна підібрати. Але все ж. З вас починаємо, так? Так. Ну, я, якщо казати про флешмоби, звичайно, я до них ставлюся гарно, тому що кожний флешмоб, він показує, що проблема є. І що люди, які підтримують цей флешмоб, це значить, ці люди готові вирішувати цю проблему. І таким чином можна подивитися, хто за, хто проти. Я думаю, що це дуже гарне діло. Аня, за, проти? Утрималася? Кожне відео, яке отримує статус челенджу або флешмобу, воно несе в собі певну ідею. Тобто створюється для чогось з певною метою. І якщо це зараз у суспільстві дуже популярно, то мені здається, що якоїсь мети досягають люди. Натале, вам челенджі не чужі? Абсолютно не чужі. Позитивно до цього ставлюся, підтримували. І, до речі, вони допомагали от нашим, якщо ми говоримо про наших дітей, які, в принципі, і так дуже в певній самоізоляції. Якщо ми говорили про ці карантинні обмеження, нам було дуже важко не займатися, не зустрічатися. Тому одним із способів спілкування це було челенджі, які ми продумували самі, які ми підтримували і в яких ми брали участь. Тобто, в принципі, це і поширення інформації, і спілкування. Якщо говорити про більш такі нейтральні, абстрактні челенджі, коли, пам'ятаєте, всі крижаною водою обливалися, це нормально чи ні, як вважаєте? Тань? Ну, це, по-перше, не кожна людина здатна облитися ледяною водою, а з іншої сторони, ті, хто полюбляє купання на водохреща, мабуть, для них це було абсолютно нормально, весело, цікаво, і вони долучалися. Юля, будь ласка. Я теж спільно з вами, я не можу обліватися водою, холодно. Я не можу нырнути в проруб, але ті люди, які це роблять, є цілі системи, за якими люди виливають на себе відра з водою, і це здоров'я збереження. Для деяких це гарно. Наталя, я правильно розумію, що ваше ставлення до челенджів, головне, що він був корисним? Ну, якщо ми говоримо абстрактний облитися водою, не тільки корисний, він має просто, ну, особисто, якщо ми говоримо про обливання, це не моє, це не для мене. Чесно, пробувала декілька разів загартовувати свій організм, загартовувати своїх дітей, але однозначно зрозуміла, що це не моє. Але челендж вже може бути не тільки корисний, він може бути інформативно позитивний. Ну, тому все те, що несе якийсь позитив, необхідність, важливість, я, звісно, за. Це і будемо підтримувати. Дякую. Про флешмоби вітчизняні, зокрема криворізькі, наш наступний сюжет. Дивимось. В Інстаграм останніми днями набирає обертів флешмоб на підтримку прав і можливостей, а також проти насильства над жінками. Користувачки соцмережі виставляють чорно-білі фото та передають челендж одна одній. Долучилися й українські та світові зірки. Флешмоби онлайн чи офлайн – своєрідний спосіб привернути увагу мільйонів людей до конкретної ситуації у всьому світі. Криворіжці – традиційно активні учасники таких акцій. Зокрема, під час карантину криворізькі медики спільно з колегами з інших міст запустили флешмоб із закликом до українців залишатися вдома. На фото, зроблених у лікарнях, медики тримали написи «Ми залишаємося тут заради вас. Залишайтеся вдома заради нас». 21 березня відзначається Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Вже не перший рік в нашому місті підтримують акцію «Lots of Socks». У цей день кожному пропонують одягнути різні шкарпетки і відчути себе не таким, як усі, аби зрозуміти, що значить жити під пильним і часто недобрим поглядом оточення. Не забувають у Кривому Розі і про українські традиції. Щорічно проводять парад вишиванок, а в соцмережах городяни долучаються до відповідних флешмобів. У вишиванки вдягаються дорослі й найменші криворіжці і разом популяризують народний одяг, що вже став модним трендом у всьому світі. Наталя, знайомі обличчя побачили?
Звісно, свою донечку також. Розкажіть трошки про цю акцію «Різні шкарпетки». Ну, ця акція, вона міжнародна, вона проводиться саме напередодні Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна. Просто люди з синдромом Дауна, вони живуть в певній самоізоляції, в певних обмеженнях, вони не мають там такого вільного доступу до благ, які ми маємо з вами. Дуже, напевно, мало хто з вас бачив людину з синдромом Дауна, яка вільно там пересувається вулицею, сидить в кав'ярні, яка там відвідує кіно. І дуже часто, якщо це відбувається, це в супроводі когось із дорослих, із родичів. Ми знову ж таки знаємо, що Даун – це звучить як образа, ми намагаємося реагувати, наша організація, на це, проводимо роз'яснювальну роботу. То саме ось цей флешмоб «Lots of Socks» ми пропонуємо навіщо? Щоб хоча б ця людина, ми з вами, да, звичайні люди, ми хоча б на один день поринули в той стан, в якому перебувають люди з синдромом Дауна кожного дня. А я сьогодні вже в цих акційних шкарпетках, сподіваюся, що не обов'язково, тобто це можуть бути різнокольорові шкарпетки, не парні шкарпетки, ви їх можете не тільки одягнути в традиційний спосіб, ви можете причепити їх на сумку, ви можете викладати в вигляді краватки, можливо, причепити до автомобіля, можливо, навіть собі якусь банта зробити. Тобто в будь-який спосіб виділитися, відчути на собі цю привернуту надмірну увагу, можливо, хтось навіть вам скаже якесь недобре слово. І це флешмоб, він проводиться заради підтримки таких людей, розуміння їхніх потреб. Ми наша організація вже, напевно, в шостий рік приєдналася і намагаємося і містян наших залучити. З кожним роком все більше і більше людей, які долучаються. У нас є постійні люди, які нас підтримують, є нові наші знайомі. Ну, це класно, що він такий. Все більше і більше людей? Так, він набирає обертів, і це дуже круто. І переважно нормально реагують, позитивно? Звісно, ті, хто долучається, вони нормально реагують. Так, ми ж нікого не примушуємо. Ми хочемо, щоб все було, звісно, добровільно, щоб людина, яка долучилася до цього флешмобу, вона не зробила це раді гала. Вона зробила для того, щоб змінити якось життя особливих людей. В Кривому Розі тих, хто долучилися, це десятки або сотні? Тисячі. Тисячі? Так. А хочеться, напевно, щоб десятки тисяч? Звісно, хочеться, щоб всі доросле населення і наші підлітки долучались. В нас долучаються до цієї акції і школярі, і дорослі люди. Тобто немає таких вікових обмежень, що це беруть участь тільки дорослі люди. Тобто це і школярі також. Дякую. Юлія, студенти 100% легкі на підйом. Які флешмоби організовували останнім часом? Я там бачив, здається, цифри були 85. Так, 85, але це був давнішній флешмоб, тому що минулого року університету виповнилося вже 90, і 85 – це був флешмоб, який ми зробили із студентів, викладачів, співробітників, які вийшли на подвір'я нашого перед головним корпусом, вишикувалися по накреслених лініях. І, звичайно, ми сфотографували ось таку велику велике число 85. Хотілося ще минулого року зробити 90, але карантин нам не допоміг в цьому. Дай Боже, щоб до 95 прийшов. 95, так. Які ще? Звичайно, у нас можна наші флешмоби розділити на такі декілька напрямів. Один з напрямів – це, звичайно, національно-патріотичного спрямування. Є в нас флешмоби, в яких ми хочемо привернути увагу суспільства, студентства, викладачів, працівників до якоїсь важливої соціальної проблеми. Є розважальні флешмоби. Якщо наводити приклад, звичайно, якщо є акція «16 днів активних дій проти гендерного насильства». Ось ми проводили до даної акції з 25 листопада флешмоб. Звичайно, не в карантин, але до того, як карантин настав. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. В підтримку людей, що живуть із СНІД, 1 грудня ми проводили теж флешмоб. Якщо казати про флешмоби національно-патріотичного спрямування, звичайно, ми долучаємося завжди до районного, міського флешмобу параду вишиванок.
нам так завжди везе, ми йдемо спереду з прапором, нам це обличчя дуже подобається, колони. Так, обличчя колони. Якщо казати про ті флешмоби, які ми проводимо саме на базі нашого університету, це флешмоб до Дня вишиванки. Ми теж, як по правилам флешмобу, робимо об'яву у нас на сайті офіційному університету, призначаємо час, дату і збираємо людей, які хочуть в цей день, в 3-4 травня вийти. Не піти на пару? На великій перерві о 10:20 виходять студенти, викладачі, співпрацівники і шикуються по тих лініях, які ми там розкреслили на плацу. І потім ми зверху фотографуємо, і потім вже після того, як ми це зробили, включається музика, всі там виконують якісь однакові руки, які, звичайно, хтось показує, спеціально організований студент, і робимо спільне фото. Звичайно, у всіх настрій піднімається, звичайно, всі виходять, це всього 15-20 хвилин, але настрій є, флешмоб проведений, і я думаю, та мета, яка постає, досягнута. Спасибі, Тетяно. Я дуже здивувався, чесно, що у нас військові не стоять осторонь від трендів. Розкажіть трошки докладніше про участь у флешмобах останніх. Ну, одним із останніх флешмобів це той, який зараз шириться останній тиждень в БТС. Його суть – це показати в короткому ролику, мабуть, якісь певні яскраві моменти з життя міста, з життя діяльності військової частини. І, звичайно, впродовж усього часу в нас проходять заняття, стрільби, в нас завжди є служба. От, і збирається архів, фото-відеоархів, який потім використовується для того, аби показати, що дійсно розвиваємося, навчаємося, що ми класні, щоб люди на нас подивилися і зрозуміли, що так, дійсно, є куди рости. І, можливо, хтось захоче підписати контракт і прийти до нас на службу. Є й такі люди. Тобто креатив ціниться? Звичайно. Колеги у формі щось, що пропонують, а давай там зробимо якийсь флешмоб, челендж. Здається, перед ефіром ти казала про те, що віджималися свого часу. Так, свого часу це, якщо я не помиляюся, ще, мабуть, у 2017 році активно серед військових поширювався челендж «22 віджимання». Наші військові, військовослужбовці нашої військової частини долучалися. І тоді також приїжджали представники вашого телеканалу, знімали про цей сюжет, я це добре пам'ятаю. Добре. Наталя, головна мета будь-якого флешмобу – це привернути увагу. Чи вдається це? Як самі діточки реагують на те, що їх підтримують? Нормально, дуже класно. І, знаєте, декого пам'ятають в обличчя, з деякими вже здороваються. Ну, їм це приємно, тому що, знову ж таки, повторюся, те життя, яке вони ведуть, воно не таке насичене. А це можливість себе показати, проявити і вплинути на щось. Тому, звісно, дуже класно, позитивно підтримують. Якщо, наприклад, говорити про мою донечку, якій буде ось у 9 років в березні місяці, вона дуже любить позувати, вона стає, вона просить мене, щоб я її відзняла, вона там танцює перед дзеркалом. Ну, така, вже звикла до такого життя і до участі. Дякую. У нас дуже мало часу. Пропоную наостанок пофантазувати про якийсь такий певний абстрактний челендж, флешмоб, виклик, який би ви хотіли організувати. Наталі. Мені здається, що особисто, якщо ми говоримо про наших, ми хочемо продовжити те, що було. Ще у нас такий от є флешмоб, який всеукраїнський. Це організації долучаються з такою проблематикою, як наша. Я з сонечком. Тобто ми намагаємося показати, що людей з синдромом Дауна набагато більше, ніж тих людей, які ми бачимо. Тому мені здається, особисто для нас нічого не треба креативити, нам треба продовжувати ті флешмоби, які є, і щоб більше людей дізнавалися про таких людей взагалі, про їхні особливості, про можливості. Це для нас певний шанс. Просто нарощувати. Нарощувати масштаби. Темпи, масштаби, так. Таня, фантазію вмикаємо всі разом. Ну, насправді, ми завжди намагаємося підтримувати ті флешмоби, які проводяться. Не завжди в силу нашої діяльності це вдається, проте всі ініціативи ми підтримуємо. Чого б хотілося, це, мабуть, за допомогою флешмобу якихось популяризувати все ж таки здоровий спосіб життя
певно, якийсь рівень патріотизму піднімати, тому що триває війна в нашій країні, і це необхідно. За допомогою флешмобів ми показуємо наших військових, що вони такі самі люди, в них такі самі проблеми, в них такі самі інтереси, як і у всіх інших людей. От, і мені здається, що це змінює на краще ставлення до армії, до війська, в цілому до України. Гідно, дякую, Юле. Я вам хочу сказати, що Криворізький педагогічний університет настільки багато проводить всіляких флешмобів. Це маленька частина того, що ми проводимо. Я сьогодні про це сказала. Але ми теж долучилися до челенджу 22 Push-up Challenge. Це всесвітній флешмоб. Ми долучаємося завжди і, можна сказати, придумуємо нові флешмоби. Завжди ми раді вітати, коли до нас звертаються громадські організації з якимось запитанням, що а ви можете зробити флешмоб там для нас? Звичайно. Ми, якщо проблема в суспільстві є, звичайно, ми завжди готові зробити будь-який флешмоб. Єдине, чого хочеться, звичайно, щоб більше студентів, більше викладачів виходили на наші флешмоби. Ось це для нас задача така є. А те, що ми проводимо, ми дуже багато всього проводимо. Дуже гідна мета, дякую. Ми можемо підсумувати наше інтерактивне питання, як ви ставитеся до флешмобів і челенджів. Наші глядачі відповідали одностайно, 100% впевнені, що це добро. Ну, це ж круто, насправді. Це дуже круто. Напевно, ті відповіли, які брали участь у таких челенджах. Дякую. Бажаю нашим гостям і глядачам лише позитивних емоцій від флешмобів і просто від життя. Завтра у цій студії працюватиме мій колега Антон Глущенко. Він з'ясовуватиме, хто головніший – пішоходи чи водії. Бережіть себе!